Марина Ясницька з родини відомих закарпатських музикантів Іштвана та Ярослава Ясницьких. Основний напрям – опанування гри на струнних смичкових інструментах, клас віолончель. А для загального розвитку дівчинка із задоволенням грає на фортепіано. Я прийшла до того, щоб більше дітей займалося музикою, бо це прекрасно, мені дуже подобається, наприклад, мені. Публічно пограти на вулиці прийшла і 10-річна Ганна Фенчак. Фортепіано – її єдиний і улюблений інструмент, за яким дівчинка проводить усі вільні хвилини уже 4 роки і мріє вивчитись на вчительку музики. Мені подобається займатися музикою, мені подобається, коли мені аплодують, я хочу далі вчитися. Цього теплого вечора юні музиканти виконували уривки з творів Моцарта, Шуберта, Вівальді, Шостаковича. Організатори стверджують, таким чином найкраще серед дітей і молоді популяризувати заняття з музики. Цього року і кількість учасників зросла вдвічі, і глядачів на вулиці додалося. Класична культура, винесена за межі звичних залів для виконання, подобається містянам. В планах зробити фестиваль традиційним і більш масштабним. Хотіла би його бачити як якась така традиційна подія в нашому вуличному житті, в культурному житті нашого міста. Ось. А сам факт, що інструмент завжди стоїть і на ньому можна завжди пограти, оце, напевно, мета основна. Тому що я сама за фахом музикант і піаніст, і я знаю, як приємно просто сісти пограти. І я думаю, чому не дати можливість всім бажаючим це зробити? Це доступно, це можливо. І взагалі, я думаю, всі люди, які мають можливість робити щось добре, мають це робити. Усі виконавці отримали смачне морозиво від спонсорів, а переможці – відповідні дипломи.